холодна логістика. Конференція під такою назвою на два дні зібрала в Одесі фермерів з південних областей України. Саме в наших регіонах реалізується потужний проєкт з розвитку плодоовочівництва, який фінансується урядом Канади та вітчизняними партнерами. Це дуже важлива подія, оскільки фермери, скажімо так, вони замислюються тільки над питаннями ціни, над каналами реалізації своєї продукції, але вони не до кінця розуміють, як підвищити її вартість. І завдяки цієї конференції вони мають зрозуміти, що це дуже важливо, такий важливий внесок з точки зору холодної логістики для збільшення вартості їх продукції. Тобто це дуже важливий крок для них, щоб зрозуміти, як це робити, для чого це робити і які мають бути наслідки цього рішення. Зараз не існує якихось технологічних проблем в донесенні якісної продукції до споживача. Але ми вже не раз підчеркували і в Сіріо Сагра, і в екопарки, що як таковий немає конкуренції самої продукції, є конкуренція ідей і якості. Підходять ідей до якості і до системи подачі цієї продукції. Ось для цього дуже важливим елементом є переход на сучасні технології як вирощування, так і доведення продукції до кінцевого споживача. Український проєкт «Бізнес-розвитку плодоовочівництва» охоплює представників малого та середнього сільськогосподарського бізнесу із Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Такі конференції проводять регулярно для того, аби не просто розповісти аграріям про нові технології, але й надати більш дієву допомогу. Холодна логістика, про яку йшлося цього разу, це технологія зниження температури свіжої сільгоспродукції, в даному разі овочів, плодів та ягід, для подальшого зберігання і транспортування. Охолодження продукції – це, скажімо так, це не є потреба нашого споживача, оскільки він бажає якомога дешевшої продукції, а те, що ми намагаємося зробити, воно збільшує вартість. Але ми, скажімо так, підходимо дуже комплексно, тому що споживач перш за все вимагає якісної продукції, а якісна продукція вона не може бути доставлена одразу з поля, коли її збирають тільки фермери і одразу вони доставляють до кінцевого споживача. Вона має пройти декілька етапів для того, щоб вона відповідала деяким стандартам і перш за все вона задовольнила нашого кінцевого покупця. Обработанный охлажденный товар стоит в сети уже дороже. И потребитель готов покупать чуть дороже замытый, хорошо упакованный и охлажденный товар. И вот это основной тот сегмент, которым производитель хочет завоевать этот рынок. Почему? Потому что с поля, если брать готовую продукцию, она по себестоимости, ну, она не сильно высокая цена у них. И продать ей хорошую маржу на ней получить очень трудно. Когда товар подготовлен, когда он упакован и красивый, на него можно делать чуть больше наценку. Сети на это идут, потому что товар красивый, не пачкается, хорошо лежит на витрине. Плюс это дает многим производителям сразу дорогу на экспорт. Почему? Потому что товар уже подготовленный и котируется в других странах, кроме Украины. Досвідчені спікери пройшлися разом з учасниками конференції по всіх ланках так званого холодного ланцюжка. Презентували оригінальну тару для охолодження і тривалого зберігання продукції. Закликали представників малого та середнього сільськогосподарського бізнесу до ефективного об'єднання та кооперації для спільного результату. Український проєкт розвитку плодоочівництва, вони всіх закликають вже там 2-3 роки, скільки от вони працюють в Україні, вони закликають, хлопці, об'єднуйтесь, тому що, по-перше, потрібні інвестиції, по-друге, ви самі не зможете організувати, коли маленьке господарство не може одну машину товару навіть забрати. Є такі от господарства, які там вирощують часник, наприклад, це взагалі дуже крута тема. В Україні досить непогано росте часник, але фермерське господарство до 10 гектарів вирощують там з 10 гектарів до 15 тонн товару і 50% з якого є вторим сортом. Вони не можуть навіть машину товару зібрати. Балакати про якийсь експорт неможливо, балакати про якісь поставки в мережі неможливо. Тому так, зараз, скажімо, дозволити собі побудувати холодильник можуть великі компанії, великий бізнес, але маленьким ніхто не забороняє об'єднатися. І розумію, що нас трішки комунізм лякає, який був, і колективізація. Але, в принципі, по великому рахунку, якщо зробити колективне фермерське господарство, це нормальний вихід. За браком грошей дуже багато підприємств пішли хибним шляхом.
набивають свої шишки, роблять помилки, але йдуть, знаходять ті технології, тих виробників, які задовольняють їх. Тут же на зовсім іншому рівні представлені технології охолодження та зберігання продукції. І вони цікаві чому? Для сформованого ринку. Багатьом виробникам ще треба ще попрацювати, щоб сформуватися. Бо головне питання, наприклад, в ягідництві. Ну добре, поставимо холодильник, самий сучасний. Якою кількістю ягоду ми будемо забезпечувати? Де ця кількість? Де ця кооперація виробників безпосередньо? Де тонажі ягідної продукції? Де її різноманіття? Де полуниця, смородини, порічки, жимолості, там, ожини, малини, що там ще? Чорниця, лохина, потім далі полуниця. Де воно? Його поки що немає. Ми не можемо сказати, що взагалі нема. Ці об'єми ще недостатні для якісно сформованого ринку. Ці етапи вже пройшли такі держави, як Чилі, Мексика, як доповідають там наші спікери. Ці етапи вже пройшли голландці, поляки прийшли. Вони вже мають ті об'єми, які можуть забезпечити поступове, так зване, сталий розвиток цієї галузі. Окремо і докладно йшлося про необхідність сертифікувати свою продукцію. В настоящий момент предприятия понимают, что для того, чтобы выйти им на европейский рынок, им надо получать сертификаты, внедрять требования стандартов. Это обязательно. Без этого они не выйдут на новые рынки, а рынок Украины со временем перенаполнится и некуда будет девать свою продукцию. Тем более, что рынок европейский сейчас гораздо интереснее, потому как курсовая разница дает дополнительную прибыль. Серед тих, хто ділилися досвідом організації логістичних ланцюжків, були троє представників Сполучених Штатів Америки. Їх виступи, як не дивно, були достатньо адаптовані до наших сьогоднішніх реалій. До того ж, заокеанські гості, бачачи українську дійсність, дещо збоку, впевнені у потужному потенціалі нашої країни. Everywhere I look. Кожен погляд, кожне обличчя, що я побачив в Україні протягом тижня, свідчить про те, що ви маєте великий потенціал. У вас великі серця, ви маєте рішучість і бачення того, до чого прагнете. Мене радують зміни, які я бачу в Україні, у вашому аграрному секторі, порівняно з минулими роками. Ви обрали вірний напрямок, і тепер головне не зупинятися. Ваше сільськогосподарське виробництво, я впевнений, має велике майбутнє. Запитання або й дискусії між спікерами та учасниками конференції свідчать про те, що з одного боку тематика актуальна, з іншого – поки що далеко не всі фермери усвідомили необхідність вкладатися у сучасні технології не лише для виробництва, а й для більш успішної та з мінімальними втратами реалізації своєї продукції. Дуже багато фермерів розорюються через те, що вони не розуміють взагалі систему логістики, вони неправильно готують товар, вони неправильно ставляться до товару, вони… Скажем, вони самі не розуміючи того, вони просто гублять свої гроші. Наскільки заінтересован производитель? Ну, наверное, это вторичный вопрос. Первичный, когда он осознает, что это ему необходимо. Когда больной однозначно примет для себя решение, что ему нужно лечиться, а не ходить к бабкам, я не знаю, там, заниматься другим альтернативным лечением, тогда процесс выздоровления пойдет намного быстрее и эффективнее. И чем чаще будут такие встречи в формате не рекламы, а вот как выступали спикеры, именно делились теми проблемами, которые у них есть. Для того, чтобы продать любой вид продукции, услуги, нужно открыть глаза на спрос. Спрос всегда есть. Просто никто его, кто-то не смотрит, кто-то смирился с теми потерями, затратами, которые несет. Ну, у кого-то какое-то там человеческое самолюбие, мол, мы производители, вы трейдеры, вы водители, ну вот, наверное, так. Вот эти вот встречи в формате бесед, общения, вот это важно. Эта тема, ну, максимально актуальная, насущная, в общем-то, для нашей, не только как для потребителей, но и для производителей вот сельского хозяйства, потому что отсутствие должной информации иногда вот нас, производителей, мы теряемся, мы не знаем, что, как правильно поступать. И вот эта система сейчас показывает, дисциплинирует наше мышление и больше организовывает сам бизнес. Все больше и больше желания внедрять все, что я слышу. Очень много для меня нового здесь. То,
которая, казалось бы, и знакома, но при этом, познакомившись ближе, хочется сделать больше. Потому что более ясно становится все, более прозрачно. Досвід логістичних компаній, представники яких взяли участь в конференції, свідчить про те, що ця сфера може і помалу стає прибутковою та привабливою для бізнесменів. Это может быть прибыльно у нас, не только для нас, но и для участников. Пул – это и есть взаимоотношения трех сторон. Это производители, логистическая компания, торгующая организация, которые втроем платят за тару. Не один поставщик, три раза. Поставщик платит за тару, транспортная компания платит за тару и торгующая организация. Здесь они втроем разбивают пользование тарой на все три участка. И это приносит прибыль поставщикам. На сегодняшний день как минимум от 30 до 40% это по стоимости аренда тары дешевле, чем картон, альтернативный пластик, дерево. По качеству доставки продукции абсолютно инертная в тему нашей сегодняшней конференции к перепаду температур. Картон набирает влажность, теряет прочность. Товар приходит в негодность. Пластик минус 40, плюс 50, абсолютно инертен, безопасен от поля до прилавка. Люди вже зрозуміли, що далі так не може тривати. Вони, скажімо, мають досвід, коли вони виростили продукцію і стикнулися з тим, що вони не можуть далі нічого з нею робити, бо мережі, які є в Україні, вони всі вимагають якості температури. Як фермер, наприклад, Каховка, Одеська область, ну, без різниці в будь-якому місці, маючи старий свинарник, може відправити, наприклад, товар на Новус із температурою 5 градусів. Це неможливо, практично неможливо. Комплектувати Макдональдс, який вимагає 2 градуси на прийомці, неможливо. Вони вимагають то, ну, не через те, що вони такі, знаєте, хотілося б. Вони хочуть, щоб в них товар дійшов максимально довго, він міг пролежати, він міг бути в товарному вигляді для кінцевого споживача. Ну, якби в нас вже почали розуміти, але розуміють люди, які спробували, які шукають рішення, які задають ці питання, бо багато, як ото звикли, та в мене, кажуть, там, приїхали, за готівку забрали з поля, і я собі ні про що не думаю. Є таких дуже багато. Але ті, хто хоче розвивати саме бізнес, а не просто бавляться в то все, ті вже почали так звертаються, питають, щось намагаються збудувати. Всі порушені під час конференції питання заслуговують на додаткову увагу. Отже, будемо повертатися до цієї тематики у наступних програмах.